Ще одна довга, мокра і холодна ніч тут, на Київському майдані Незалежності. Але вона знову була спокійна, не було видно жодного міліціонера. Багато людей ночують тут, на майдані, але багато таких, які спали вдома, а вранці прокинулися і повертаються на черговий день революційних дій. Часом виникає враження, що протестувальники не зовсім розуміють, як їм діяти далі, але вони точно не збираються полишати Майдан, а зводять нові оборонні укріплення. Ось ці вуличні барикади виросли за ніч, коли протестувальники готувалися до можливого штурму силовиків. Вчора в Брюсселі відбулися переговори, на яких віце-прем'єр-міністр України обговорював можливість поновити процес підписання угоди про асоціацію з ЄС. Однак насправді люди тут, на Майдані, втратили довіру до свого уряду, і вони не повірять у те, що їхня європейська мрія здійсниться, доки не побачать підписів під угодою.